Усіх вітаю з вами. Я Надія Васіна та Надя Васіна Шоу. Четвер. Дякую нашим Збройним силам України, нашим захисникам за сьогоднішній день. Завдяки вам ми живі, здорові і працюємо в цій студії. Сьогодні ми будемо говорити з Владиславом Гераскевичем. Це перший скелетоніст в історії України, учасник двох олімпіад і людина, яка увійшла до топ-100 найвпливовіших людей Німеччини 23-го року, та з його батьком і тренером Михайлом Гераскевичем, президентом Всеукраїнської федерації бобслею та скелетону України. Зараз в кадрі у нас Влад, а потім ще доєднається і Михайло. Влад, привіт. Вітаю. Слухай, я дуже рада тебе бачити. Ти після початку повномасштабного вторгнення мав бути у мене в гостях в ефірі в студії, але ти не був, тому що почалося повномасштабне вторгнення. Але до цього ти був на Олімпіаді і ти вийшов з прапором «No war in Ukraine» і став таким для України і для мене особисто людиною, яка, приклад того, як має поводитися спортсмен, публічна особистість, людина, яка своїм досвідом, професіоналізмом досягає висот у спорті. Ну і не тільки в спорті. Так що дякую тобі і твоєму батьку за вашу позицію, за те, що спортсмени не поза політикою, спортсмени не відсторонюються, а спортсмени навпаки борються за нашу країну. Якщо не на фронті, то ось таким дуже важливим діями. Дуже дякуємо за підтримку та за теплі слова. Слухай, розкажи, будь ласка, ти зараз десь не в Україні. Де ти? Де ви з батьком? Що ви робите? Розказуйте. Наразі ми розпочали перший тренувальний збір вже на льоду, на льодовому треку, разом з нашою юніорською командою. Ми зараз у Норвегії, на тому треку, де я брав участь в своїх перших Олімпійських іграх, правда, юнацьких, але все ж таки це були мої перші Олімпійські ігри в 2016 році. Зараз я перший раз після тих Олімпійських ігор сюди повернувся. І вже ми повернулися більшою командою. Зараз готуємось до змагань. Першими будуть змагатися у нас юніори. Вже в кінці цього місяця в них будуть етапи, п'ятий та шостий етап кваліфікаційний на юнацькі Олімпійські ігри. Ми дуже сподіваємося, що вони виступлять вдало і збільшать свої шанси на потрапляння на Олімпійські ігри. Я в той самий час готуюсь до Кубка світу, який вже тут не проходив дуже багато років, тому нам треба згадати трек, тому що останній раз, як я вже казав, в 2016 році тут був, це 7 років тому, тому треба трошки собі пригадати, зробити тренувальні спуски, щоб виступити як можна найкращим чином тут на етапі Кубка світу. Слухай, я як спортсменка, я розумію, що я там кожен день тренуюсь на там гімнастичному спортивному майданчику. Я розумію, що я до нього звикаю, в мене є предмети гімнастичні. Так, я переїжджаю на інший спортивний майданчик, коли я виступаю за кордоном. Але у тебе ситуація така, що ти в Україні не маєш ніякого нормального спортивного обладнання, не маєш ніяких трас, на яких ти можеш тренуватися. І зараз ти приїжджаєш в іншу країну і просто, не з нуля, а вже ж, але тим не менш, це просто, реально складні обставини для тебе. Ну, і не тільки для тебе, для всієї команди, юніорської також. Так, наші види спорту доволі екзотичні. Це я говорю і про бобслей, і про скелетон, і про санний вид спорту. І льодовий трек – це велика розкіш на сьогоднішній день, тому ми навіть зараз на даний момент не мріємо про трек льодовий в Україні. Про те, що ми мріємо вже останні багато років, це стартова естакада, щоб хоча б влітку ми могли себе забезпечити в нашій країні для нормальної якісної підготовки до сезону. Справді, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо з 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що зараз напрямок країни явно не будівництво об'єктів. Ну, так має бути, скажімо. І явно, що нам зараз, ми за трек, за якусь естакаду, за якісь умови для себе ми не говоримо, тому що зараз це не пріоритетно. Набагато краще зараз ці гроші вкласти в допомогу або Збройним силам України, або якісь волонтерські ініціативи, або для налагодження якихось комунікацій з іншими країнами. Це набагато важливіше, ніж зараз вкладатися в будівництво якихось спортивних об'єктів.
Але так, і всі ці роки, якщо ми говоримо до, всі ці роки ми тренуємось за кордоном, здебільшого, тому що у нас в Україні, на жаль, немає ніяких умов для наших видів спорту, і ми вимушені проводити більшість часу за кордоном. Скажи, будь ласка, у нас в Україні взагалі не було ось таких льодових спортивних арен? Чи вони колись були, але з ними щось сталося? В Київській області був трек, але це було дуже давно, і там тільки залишились деякі сліди цього треку. Також є санний трек, який був зроблений, є зроблений з дошок у Кремінці, але, на жаль, він вже дуже довгий час в аварійному стані. І ми результат цього, на жаль, побачили також дуже великою ціною, ціною життя дитини. Вже в минулому році це сталося, дівчинка, на жаль, померла на цьому треку, санкарка, тому зараз він також не функціонує, він не працює. Умови, знову ж таки, види спорту доволі екзотичні, тому в нас деякі умови для санкарів ще є, тому що традиційно у нас в Україні це більш розвинений вид спорту, він має більшу історію. Ну і туристичний, можна, в принципі, так сказати. Ну, я б сказав, просто має більшу історію. У нас є більше учасників Олімпійських ігор, вони більший час існують як від спорту в Україні. У них більша чисельність. Ми намагаємося цей пункт вже також поліпшувати. У нас вже більше дітей стає, але умов у нас не було. Спочатку наших занять цим видом спорту умов в Україні не було. Це просто дивовижно, тому що я пам'ятаю, коли я приходила до вас з Михайлом на тренувальну вашу базу, і ви просто самі собі збудували у звичайній спортивній арені, де тренуються атлети, бігають атлети, стрибають атлети, поруч там гімнастки займаються. Ви самі собі збудували рельси, самі збудували собі ось, як правильно сказати, на чому ти їдеш? Скелетон, так скелетон. Він так і називається, тобто от самі санчати вони є скелетоном, модель скелетону збудували, збудували монорельсу, щоб ми могли хоча б якось дуже здалеку, але імітувати наш біг, щоб ми могли хоча б якось тренуватися в себе вдома. Збудували своїми силами, допомоги ми дуже довго чекали, але не дочекалися, тому вирішили взяти все в свої руки і хоча б щось зробити, щоб ми могли знову ж таки тренуватися вже більше в наших кутах, і більше в нашій специфіці, нашого виду спорту. Фантастика. А нагадую, що дистанційно поруч зі мною Владислав Гераскевич, наш український перший скелетоніст в історії України. Вау, Влад, це просто вже звучить фантастично. Ми говорили про те, що ти зараз на зборах зі своїм батьком Михайлом Гераскевичем. Скажи, будь ласка, як взагалі, на яких умовах ти та українська збірна зараз за кордоном тренується, орендує льодовий трек, правильно я розумію, щоб готуватися? Так, як ми перед перервою говорили про те, що в Україні взагалі умов нема, і все те, що на чому тренувалися, це те, що ви своїми руками збудували. Але знов-таки, я розумію, що для тих, хто не бачив, що таке скелетон, у нас в Ютубі буде зараз відео якраз, це така... Вибач, Влад, я скажу такими дівчачими словами, такі типу не санчата, а така дощечка, на яку ти лягаєш, і з'їжджаєш по льодовій отакій довгій доріжці. Ну окей, просто застрибнути на цю дощечку і поїхати. Але ж там же у вас ви просто летите на шаленій швидкості, як на мене, і плюс там вже повороти, схили такі, вас завжди підкидає кудись. Стрьомно дивитись, от якраз у нас відео зараз є в Ютубі, включайте, дивіться. Розкажи, як, на яких умовах ви тренуєтесь і як це все відбувається? Тренуємось ми разом з кількома командами, тобто це не ми тільки орендуємо, як правило, це в групі у нас є 2-3-4 країни, які в цей час мають там деяку кількість заїздів. Зазвичай це лімітована кількість заїздів, тому що зараз на сьогоднішній день треки дуже завантажені, і ми платимо за кожен спуск там деяку суму. Про суми і про всі там питання грошові тато і мій тренер розкаже більш детально, тому що він займається цією частиною.
Я займаюся частиною, я витрачаю кошти, скажімо так. Дуже професійно. Ну, насправді не витрачаю, готуюсь до змагань, тобто я намагаюся, ну, там, це обов'язки тренера, я концентруюсь на тому, щоб якомога краще зробити свою роботу. Тому ці питання вже буде доречніше поставити до батька, але тренуємось, здебільшого це нам 2-4, іноді до 6 заїздів в день на льодовому треку, катаємось, вивчаємо трек, намагаємось поліпшуватись, набиваємо синяки, розуміємо, де помилилися, намагаємось їх більше не набувати. Тому так проходять наші тренування зараз. Слухай, а ти сказав, дуже треки завантажені. Вони завантажені тому, що взагалі в світі нема такої достатньої кількості треків, і це доволі таки непроста і, з іншого боку, не дуже популярна історія. Чи чому? Ні, питання в іншому зараз, і на сьогоднішній день ми маємо ще дуже теплу погоду у Європі, і глобальне потепління – це не якісь казки, воно реально існує, і більшість треків вони відкриваються тільки у листопаді, тобто ще вони не відкриті, і наразі в Європі працює тільки два треки на сьогоднішній день – це трек тут в Лілліхаммері в Норвегії та трек в латвійській Сігулді. І через те, що спортсменів менше від того не стає, і цього сезону, як я вже зазначав, у юніорів наші змагання починаються вже в кінці цього місяця, в кінці жовтня. Наші змагання починаються, Кубок світу, вже в листопаді, вже на перша половина листопаду. Всі намагаються вирвати собі оці дорогоцінні тренування до початку змагань. І тому кількість спортсменів така ж сама, треків працює менше, ніж зазвичай. Всі німецькі треки ще закриті. За рахунок погоди, правильно? Так, в Німеччині тільки 4 треки, один зараз не функціонує, тобто 3 робочих треки зараз в Німеччині існує, плюс австрійський. Вони всі ще не відкрилися, але всім треба кататися. І тому вся ця, я би сказав, кількість людей, яка тренувалася на всіх цих треках, зараз вона не згодиться на цих 2 треках. Тому треки зараз перевантажені дуже сильно. І тому це ще був великий челендж вибити собі ці тренування, знайти у цей час, щоб тренуватися. Попит є дуже великий. Слухай, якщо подивитися на інші країни, в усіх країнах така ж ситуація, як і в Україні, що недостатня кількість треків, чи взагалі їх нема, і тому вони, всі спортсмени, мають приїжджати в ту чи іншу країну, де є треки, які вже готові, в ті країни, де вже погода готова для скелетону, і орендувати. Чи це тільки у нас така історія, що треків нема? Не тільки їздять по різним трекам, не тільки через те, що немає треків, тому що здебільшого в командах, ну, в більшості команд є треки свої домашні, їздять для того, щоб вивчити, тому що кожен трек він різний, кожен трек він особливий по-своєму, тому потрібні тренування саме на даному треку, щоб його класно вивчити, щоб на ньому бути швидким. Тому нормальна практика, коли в передсезонну підготовку проїжджають 3-4 треки за місяць, там за півтора місяці, просто щоб вивчити його, щоб в сезоні етапів Кубка світу, щоб виступити якомога кращим чином, потрібно пройти цю кількість треків. Тому не тільки в цьому проблема. В багатьох командах, знову ж таки, є домашні треки, це і Швейцарія, і Австрія, і в Америці є треки, і в Канаді є треки. От і в Латвії, я згадував, є треки, у Франції є треки, але все одно вони зараз тут знаходяться, багато команд, тому що їм треба вивчити саме цей трек, тому що він особливий, як і кожен трек в нашому виді спорту. Давай так, тоді, як ти вже гарно сказав, до витрачання коштів, як наша українська збірна зі скелетону, юніорська і в твоєму обличчі доросла, так би мовити, на яких умовах ви їздите за кордон, на яких умовах орендуєте, скільки це коштує, звідки брати ці кошти, наскільки держава допомагає всьому цьому? Зараз ми можемо переключитися на Михайла Гераскевича якраз, всі ці питання піднімати. Тому що, як ми вже говорили, в Україні скелетон – це не найпопулярніший вид спорту, але ви з батьком та зі своєю командою сією робите його максимально популярним. Так що зараз, Михайло, хочу від вас. Розкажіть, будь ласка, що взагалі відбувається в українському скелетоні? В українському скелетоні відбуваються не дуже гарні історії, і здебільшого це за війни.
тому що суттєво зменшено фінансування. І якщо юніорська команда в нас отримала, там називається у нас фінансування і спорту, є така програма, олімпійська програма називається. І на юніорів, які готуються до юнацьких олімпійських ігор зимових, виділено окреме фінансування, і за рахунок цього ми трішки полегшено видихнули. І нам, ну, звичайно, що не вистачає коштів, катастрофічно не вистачає. Як ви закриваєте ці дірки? Ми підшукуємо гроші також і в Україні, в українських меценатів, і підшукуємо гроші за кордоном. Також, коли ми були на конгресі Міжнародної федерації бобслею та скелетону, ми провели дуже багато зустрічей з керівниками федерацій інших країн, і вони нам, деякі керівники, протягнули руку допомоги і запропонували якісь покращені умови там по вартості проживання, по вартості спусків, там ще деякі моменти. Це пов'язано з війною, я вибачаюсь, чи взагалі просто на підтримку України, українського скелетону? Це пов'язано здебільшого з війною, хоча, на жаль, ми маємо також і такий фактор впливу особистих відносин від найвищого спортивного керівництва країни. На жаль, такий фактор теж існує, і чомусь деякі керівники вважають гроші українських платників податків своїми власними грошима і розпоряджаються відповідно. Ну, залишимо це питання на їх совісті і до спеціальних контролюючих органів, які коли-небудь перевірять. Тобто кошти виділяються, але кошти не доходять? Кошти є у нас спеціальні нормативні акти, нормативні закони, які дозволяють більш справедливо, скажімо так, розподіляти кошти між видами спорту, але найвище спортивне керівництво створило такі умови, коли якась робоча група і розподіляє кошти на свій власний розсуд. І, як правило, це розсуд, це думка найвищого спортивного керівництва. На жаль. А якщо, ну, як на прикладах? Наприклад, у нас є такий вид спорту в нашій федерації, як бобслей, і ми з бобслею взагалі зараз не маємо жодного фінансування. Ми маємо санчати, ми маємо якесь обладнання досить вартісне. Але наш тренер позбавлений був зарплатні, з бобслею тренера. А чому? На яких підставах? Позбавлений був фінансування. Ну, знайшли критерії, створили, і ми не відповідаємо цим критеріям. Скелетон також було суттєво зменшено фінансування. Ну, є багато моментів. А якщо подивитися на інші види спорту? Я пропоную перейти до позитивних моментів, і як ми розвиваємося, як далі у нас іде фінансування. Ми приїжджаємо на трек, орендуємо за власні кошти проживання, ми харчуємося за рахунок добових. Ну, наприклад, ми зараз в Норвегії, і у нас за нормами харчування 26 американських доларів у Норвегії. Ну, це, скажімо так, ну, вкрай важко робити, але ми готуємо самі їсти, якось викручуємося. За спуски, попередні запитання, ми сплачуємо на кожному треку свої цінники, і це від 30 до майже 50 євро за один спуск. За один з'їзд, правильно я розумію? Так, за один спуск одного атлета. Тобто, ого, порахуйте, якщо, наприклад, у нас зараз сьогодні три атлети, і вони роблять по шість спусків в день, то, відповідно, можна порахувати. Якби у нас був трек в Україні, то, звичайно, що частину передсезонної підготовки ми могли б робити в Україні і цю вартість суттєво зменшити. Я вибачаюсь, так. Тобто ви самі зі свого карману платите? Ні, це в нас закладається в кошторис і за це сплачується. Але якщо ми перевищили певну кількість спусків, яка закладена в кошторис, то це йде за власний рахунок. Також, якщо у нас, наприклад, нам скелетон зламався, чи треба змінити регулювання, ми доробляємо самі його, і на це витрачаємо теж дуже великі суттєві свої суми власні коштів. Також ми переїжджаємо, ми маємо самі ремонтувати свій автотранспорт, ми повинні його придбати, десь знайти. Нам сплачується тільки паливо, і за мінімальними тарифами, так ніби ми їдемо 90 км на годину влітку.
але ми ж їдемо взимку перевантажені з великою швидкістю, з більшою, і це витрати більше. Ну, це, власні, такі витрати є, це є такі моменти, ми вимушені ці кошти знаходити поза бюджетом. А, Михайло, можна таке питання до новин якраз? Якщо порівняти ось скелетон, там, ну, скелетон, на нього маленьке фінансування, а на які напрямки наше там вище керівництво більше виділяє коштів? Ну, ми зрозуміли, що вони якось самі обирають, куди пріоритетніше давати кошти і скільки давати. Ну, наприклад, от скелетон вам видали, дали от, там, один кошторис, а куди більше дають? Мабуть, є види спорту. Я, на жаль, в мене не було часу переглянути фінансування інших видів спорту. Але я б сказав би, що Влад мав трошки більше часу, і він промоніторив це запитання і може надати більш детальну відповідь. Друзі, ми до новин говорили про начасний розподіл коштів на ті чи інші види спорту. Ось, Влад, розкажи, будь ласка, на вас виділяється якась то сума, яку ви можете витрачати, якої недостатньо, і багато потреб ви закриваєте за власні кошти чи за кошти меценатів, а на які види спорту виділяється вдоволь, так, щоб було гарно і приємно тренуватися і змагатися? Ну, по-перше, почну з тої сфери, куди ми зараз намагаємось знайти кошти і знаходимо позабюджетне фінансування. Це дитячий спорт. У нас є чудовий проект з дітьми, діти з деокупованих територій, які познайомились зі скелетоном з наших майстер-класів на цих деокупованих територіях. Ти їздив в Україну, так, я пам'ятаю. Так, і зараз частина цих дітей, до речі, один з юніорів, який зараз теж з нами в Ліллехаммері, він також познайомився з нашим видом спорту саме на такому тренуванні. І крім нього є ще маленькі діти, які ще не готові до участі на змаганнях, вони ще не можуть виступати, але вони вже хочуть бути скелетоністами, і, звичайно, ми намагаємося їх підтримувати. І, наприклад, на них не виділяється взагалі жодних коштів, і вони всі збори цих дітей, вони проходять за наш рахунок, або за рахунок тих організацій, які нам допомагають. Тобто ми знаходимо кошти позабюджетні, і от на таке взагалі не виділяється. Ніякої допомоги немає. Чим це пояснюється? Типу, скелетон нікому не потрібен? Чи, ну, наприклад, на тобі, ти перший скелетоніст в історії України. Ну, це круто, і це має бути прикладом. Типу, не маючи умов, у нас є перший скелетоніст в Україні, перший, який вже вдруге виступав на Олімпіаді. Ну, це реально круто. Тобто, це показник того, що попри те, що у нас нема умов, ви можете виступати і працювати, і їздити по всьому світові? Це гарне запитання. Я сподіваюся, що ми коли дізнаємося відповідь, чому не хочуть допомогти нам підтримати дитячий спорт. Але, знову ж таки, я дуже радий, що в нас є надійні партнери, які нам допомагають, за допомогою яких ми можемо зараз допомагати цим дітям, відволікати їх від війни, робити їх щасливішими. І після пережитих ночей і тижнів у бомбосховищах вони зараз знову мають змогу посміхатися і насолоджуватись життям. Також було про питання про нечесний розподіл. Один з прикладів просто, щоб було розуміння, є в нас велоспорт, і в нас цьому велоспорті спортсмен Будяк. І на трибуні .com була чудова стаття про його збір разом з росіянами в Туреччині. Там на відео було багато відео, де він з ними з командою російської вечері, де він зараз з командою російською катається. І цей збір був профінансований Міністерством молоді та спорту. Це зараз під час повномасштабної війни, Під час повномасштабної війни туди було виділено просто скажені кошти, там мільйони гривень. Він там знаходився ще 2 місяці, щось приблизно таке, і тренувався з російською командою. Тобто от пріоритетність, вона приблизно ось така. Я трішки не розумію, а ми про це поговоримо, про те, як спортсмени мають позиціонувати себе, ну, як особистість, як спортсмен, як публічна медійна особистість, і це на нього ніяких санкцій, тобто ми боремося проти корупції, і корупції також, проти відсторонення росіян,
І паралельно відбуваються ось такі речі, що наш спортсмен тренується разом з росіянами. На жаль. Ну, але ж ми не бачимо, щоб хтось відсторонив Бубку з його посади, з ног України. Як ми бачимо, більшість його намагається захищати. Тобто, да, людина має бізнес в Росії, але його продовжує захищати. Є багато питань, які було б цікаво почути відповіді. Я сподіваюся, що ми їх колись почуємо. Скажи, будь ласка, чому ти як спортсмен? Я пам'ятаю себе як спортсменку. У мене постійно були проблеми з Дерюгіними, тому що я відстоювала своє право. Я відстоювала те, що мене як людини треба поважати, а не тільки цькувати, кричати і казати, які ми всі погані, як ми погано виступаємо. Хоча по факту українська збірна з гімнастики завжди була, ну, на гарному рівні. Скажи, будь ласка, залякування спортсменів, воно взагалі от відбувається в спорті з приводу ось Бубки, який має бізнес, і це вже підтверджено і документально, і сподіваюся, служби будуть робити щось, щоб це питання якось в правильний напрямок направити. Деякі спортсмени, як, наприклад, Георгій Зантарай, ось декілька тижнів тому він був в студії, він не каже напряму, що він прям підтримує Бубку, я тільки з ним разом, але й не каже, що типу ми маємо засуджувати ось такі дії, ось такої людини, яка в спорті, ну, м'яко кажучи, не останнє місце займає. Але тим не менше, всі якось так, ну, не підтверджено, от Бубка, давайте його не чіпати. Чому так відбувається? Людина має дуже великий вплив у спорті. Я не про Зантараю, я про Бубку. Людина має дуже великий вплив в українському спорті, який накопичувався дуже багато років. І насправді багато людей його насправді захищає. Вони говорять про якісь теорії, змови, що це все російські спецслужби, там Бубку намагаються затравити. Хтось говорить, взагалі якісь нісенітниці, говорять, що там десь мені Бубка нагидив десь мені, і щось я роблю не так, я не маю лізти, куди я лізу. Ну, я думаю, це також ти бачила. Тобто, я не можу для себе пояснити, ну, чому вони це роблять. Так? Ну, є конкретні факти. Ну, а що команда Бубка? Бігус.Інфо, ага, насправді проробила чудове розслідування, вони надали факти, вони надали інформацію з відкритих реєстрів, яку наразі ніхто не спростував. Вона є в відкритому реєстрі, є прізвище Бубки, є його ім'я, що він власник цього бізнесу, що от заключаються контракти. Чомусь люди не хочуть, вони вважають, не знаю, що це якась підробка, чи вони удають, що вони цього не бачать. Я не можу зрозуміти цього. Особливо цього не можу зрозуміти зараз, так, коли стає очевидним, що за ці гроші, які там ці компанії платять у податками в Росії, за ці гроші будуються ракети, які нас зараз вбивають. Я не можу зрозуміти ніяким чином, як можна захищати це. Як можна бути не на цій стороні, не на стороні України, а на стороні людей, які, ну, і стояти і казати, що це все неправда, це не підтверджено. Добре, якщо це не підтверджено, тоді тимчасове відсторонення, воно є логічним, так? Тобто це доволі важкі звинувачення. Так, і типу тимчасово, поки не буде якоїсь ясності в ситуації. Як ми бачимо, ясності в цій ситуації вже немає кілька місяців. Так? Тобто це не значить, що десь хтось збрехав. Вже інформація, що Служба безпеки України відкрила якесь провадження, тобто досудове розслідування. Є вже розслідування. І насправді в комісії атлетів ног України, і той самий Зентарає, так? Він також є членом СБУ. Я не розумію, чому вони вдають, що немає нічого. Так, якщо вже СБУ заявило офіційно, був лист офіційний, що все, вже почалося розслідування. І Бігус.Інфо його також показували в своєму другому відео. А ті ж самі співробітники СБУ вдають, що нічого немає. Я цього не можу зрозуміти. І насправді, як можна захищати людину, яка має бізнес в РФ, я не розумію. Я пам'ятаю такі ситуації, коли мені, ну, наші знайомі спортсмени також розповідали про дивну поведінку Бубки. Я б дуже хотіла його запитати, я навіть робила офіційний запит, писала лист на інтерв'ю в онлайні, фізично, будь-як, щоб
з його сторони почути відповідь, але відповіді офіційно мені не надійшло. Мені просто якось через знайомих передали, що поки він не може, він зайнятий. Дуже шкода, тому що ми часто говоримо про Бубку, але його відповіді почути не можемо, щоб було б дуже логічним і правильним, щоб ми не звинувачували постійно, але й почули його. Поки, на превеликий жаль, нема такої можливості, я, може, знову зроблю запит такий, що і приходив на тренування з охоронцями, і на змагання приїжджав, і якийсь то також з охоронцями. Від кого, на твою думку, як від спортсмена, який приїжджає на ті ж самі змагання, ось він так обороняється? Не знаю, напевно від правди. Я, знову ж таки, багато звинувачень, і перше, напевно, найбільше звинувачення, що якщо Бубка українець, тому чому він не говорить про те, що треба, ну, що Росія агресор, так? Чому він не намагається допомагати, чому він не активний зараз, чому він десь, його немає, так? І де взагалі він знаходиться на сьогоднішній день, ніхто не знає, чому його немає взагалі в медійному просторі. Тому що, ну, очевидно, що Бубка – це великий спортсмен. І це назавжди це було і це буде. І ну, завжди ніхто залишиться. Не каже так, що спортсмен непоганий. Бубка залишився великим спортсменом, так. Легендарним спортсменом, який зробив дуже великий внесок, як спортсмен. Але він є обличчям на сьогоднішній день. Ну, на сьогоднішній, напевно, вже ні. Але якщо брати там останні 20 років, це, ну, обличчя олімпійського взагалі руху України. І зараз воно мовчить, воно відсутнє в медійному просторі. А міг би, в принципі, стати силою. Незрозуміло, чи інтереси заключаються в його особі в МОК, наприклад. Зараз ми бачимо дуже погані знаки саме в МОК, так? Про повернення російських спортсменів під нейтральним прапором на Олімпійські ігри. І незрозуміло, який внесок в цьому Сергія Назаровича Бубки. Як він себе поводить, чи інтереси він захищає в МОК. Дуже великі, дуже багато запитань зараз наразі до його діяльності. Чому він з охороною? Я також це чув. Ну, знову ж таки, їхати на якісь змагання з охороною, на змагання, де тільки спортсмени, з якими ти вже, яких ти знаєш там 20-30 років з організаціями, і їхати з охороною, ну, не знаю. Чогось, значить, він боїться дуже сильно. І все це на фоні того, що кожен день вмирають наші захисники, наші герої, волонтери, медики, просто цивільне населення. Ми вклоняємося перед нашими захисниками і дякуємо за те, що вони зробили для нас, для країни, просто нереальні якісь то речі і біль, і, не знаю, найскладніша рубрика «Герої України», тому що це загинувші люди за нашу країну в цій жахливій війні. Михайло та Владислав Герескевичі, скелетоністи, у мене на зв'язку зараз. Ви волонтерите з початку повномасштабного вторгнення, ви заснували фонд, і поки ви за кордоном, ваша організація, ваша команда досі продовжує їздити, розвозити необхідні речі як військовим, так і мирному населенню. І самі ви їздили по гарячих точках з початку повномасштабного вторгнення. Якщо у вас, не дай Боже, також є загинувші, чи хтось, про кого ви хочете сказати, то будь ласка. Згадаю тут проєкт і тих людей, з яких ми мали вболівати на змаганнях і мали радіти їх перемогам, але, на жаль, які загинули. Це спортсмени, це проєкт «Янголи спорту». Багато історій, багато дуже складних історій, але які ми маємо обов'язково пам'ятати і пам'ятати кожного дня. І виступаючи на аренах, ми маємо пам'ятати, що ми виступаємо не тільки за себе, а й за них. Також тут би згадав Джуса, пілот, який загинув відносно нещодавно, який зробив неоцінений внесок зараз в обороноздатність України, який сам виконав дуже багато операцій, і які зараз його рідні збирають підписи на те, щоб йому дали звання Героя України. Дуже соромно, що він цього звання досі не має, а деякі люди мають, але не будемо до цього. Прошу підтримати підписами. Ще раз, скажи, як знайти посилання на те, щоб йому дали... Я думаю, ви, якщо введете просто в гуглі Джус. Джус. Так, його позивне, він доволі популярний був. І наразі він також, як військовий, доволі
відомий, збираються підписи, JUS, я думаю, точно все знайдете. Просто в пошуку JUS петиція і ви точно знайдете. Влад, а скажи, будь ласка, ось на прикладі Джуса, і дуже жаль, дуже велика шкода, що такі люди гинуть. Деякі спортсмени, от не задля засудження, а задля аналізу. Хтось дуже мало говорить про війну і дуже рідко там щось публікує. Хтось навпаки кожен день розповідає, окрім своїх тренувань, про те, що відбувається в Україні. Тому що я з одного боку, не з одного боку, я дуже рада, що спортсмени поїхали за кордон і їм дали можливості жити і виступати за кордонами, тренуватися. Багато країн підтримує, і хтось дає в університетах навчатися, щоб наші українські спортсмени навчалися в закордонних університетах, їм дають спортивні майданчики, вони тренуються, виступають за Україну. І це кайф, це круто, слава Богу. З іншого боку, зрозуміло, що коли ти за кордоном, ти взагалі максимально відсторонюєшся, і ти не відчуваєш, слава Богу, того жаху, і не так сильно пропагандуєш підтримку України і відсторонення росіян. Я не про всіх кажу, але багато. Ми багато бачимо того, що от спорт залишився спортом, наче поза політикою. Я не кажу, що кожен пост має бути про війну, кожен пост про загибель, але там ось позавчора знову ракета влучила в цивільний будинок на Запоріжжі. В Запоріжжі загинули люди, деякі пропали, їх ще на той момент ще не знайшли. От як портрет спортсмена 2023, українського спортсмена? Також знав, що в Запоріжжі також ракетний удар він зруйнував і сильно пошкодив спортивні майданчики, спортивні зали, і зали боротьби, і стадіони. Портрет спортсмена 2023 в моєму розумінні. Почну по пунктам, по пріоритетності. Перше – це говорити про війну в Україні. Українські спортсмени мають кричати на всіх своїх змаганнях, кричати про те, що Україні потрібна допомога, нагадувати про те, що коїться, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що багато людей, навіть в Києві знаходячись, вони далекі від війни. Ми бачимо ці відео, де люди не розуміють, там не знають що, про оборону Маріуполя нічого. Вони не знають, що зараз багато азовців, вони зараз досі знаходяться в полоні. І на цьому фоні уявити, що відбувається за кордоном, коли люди навіть не бачать ні тривог, нічого. Тобто люди забувають, і ця тема дуже набридає насправді. І ми, спортсмени, ми маємо дуже гарну можливість говорити за кордоном. Нас слухають. І ми маємо використовувати цей голос для того, щоб нагадувати про те, що коїться в Україні. Друге – це залучати допомогу в Україну за допомогою своїх зв'язків, за допомогою своїх знайомств. Якщо не створювати своє, якісь фонди благодійні, ініціативи, проекти, то долучатися вже до існуючих проєктів і допомагати, залучати допомогу в Україну, тому що це зараз дуже важливо. Третє – це, я б сказав, підтримка молоді, підтримка українців в Україні і підтримка українців за кордоном, тому що нашим біженцям насправді також доволі важко за кордоном. І ми також будемо мати проблему, я вважаю, що ми вже її маємо в якомусь сенсі, що люди будуть залишатися за кордоном. І для того, щоб вони, якомога більша кількість людей повернулися за кордоном, ми маємо не забувати про них. Ми не маємо відділяти їх від нашого суспільства. Тому що у кожної людини своя історія, і вона могла виїхати не через те, що вона хотіла виїхати, а через те, що там це безпечно для дитини. Або якісь ще інші моменти. Тому ми маємо про них також не забувати, нагадувати, можливо, за допомогою спортивних заходів, про те, що ми є, ми їх не забуваємо, ми їх хочемо також підтримати. І четверте – це гарні виступи на змаганнях, знову ж таки, щоб залучати більшу увагу до себе і говорити про війну в Україні. Але по пріоритетності зараз набагато важливіше за просто виступи, за якісь медалі. Якщо ви не використовуєте це для того, щоб говорити про Україну, вони зараз не дуже корисні. Я такої думки зараз притримуюсь. Отаке останнє, навіть не питання, але там пошана до тебе і до Михайла Гераскевича, батька. Ти увійшов до топ-100 найвпливовіших людей в Німеччині 2023. Вау! Я вас, хлопці, вітаю з цим. Це реально дуже круто. Це приклад, знову-таки, як українець може стати в топ-100 найвпливовіших людей Німеччини.
Це, ну, оце вже знову прапор України. Розкажіть, як це вимірюється, за рахунок чого і чому саме Німеччини? Є така медійна платформа Bild, вона знаходиться в там, пакеті компанії Axel Springer. Вони мене запросили на цей захід, і я погодився. Насправді критерії і як це визначається, я не знаю. Я був дуже радий отримати це запрошення, і на такому заході великому з великими і важливими людьми Німеччини, не тільки Німеччини, усього світу, говорити про Україну, які залучати і планувати проекти. У нас вже з цього заходу заплановані дуже класні проекти для підтримки України різноманітними шляхами. І я радий, що в нас є такі можливості, що Bild, це найбільше, напевно, медійний такий майданчик Німеччини, він продовжує виконувати свою обіцянку, вони не залишаються, не залишають Україну один на один, вони підтримують нас, і більшість заходу, вона була присвячена саме Україні, і насправді це дуже круто, що великі медійні майданчики продовжують нас підтримувати і продовжують говорити про війну в Україні. Вітаю. Тому так, як воно визначається, знову ж таки, я не знаю, але також я був дуже радий відвідати цей захід і дуже вдячний за те, що мене було запрошено, і за те, що в мене не була змога говорити про Україну на такому важливому заході. І якщо у Михайла є ще що додати, тому що у нас зараз вже фінал ефіру, то буду рада почути, тому що Михайло – це та людина, яка стоїть в бекстейджі всього цього, всіх цих за інша сторона медалі. Влад більш публічна, Михайло більш технічна, силова і фінансова. Якщо є що додати, давайте і... Ефір буде добігати. Так, звичайно, що є що додати. Влад дуже скромно висловився щодо себе. Насправді, за ці 600 днів війни він надав, мабуть, не одну сотню, можливо, не дві сотні дуже великих інтерв'ю найбільшим виданням світу, і в тому числі і найбільшим виданням Німеччини, де, знову ж таки, він говорив про Україну, він говорив про українських дітей, які потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Адже спорт – це є один з найкращих методів емоційного, да, відновлення. Тобто від бомб, від ракет, від війни, від вбивств до спорту, до олімпійської мрії. Ми надаємо дітям олімпійську мрію, допомагаємо їм втілити цю мрію в життя, допомагаємо дійти до Олімпіади і виступити там якомога найкраще, можливо, навіть і виграти медаль. І це, звичайно, відновлення психологічне дуже важливе для українських дітей. Вони потребують, і навіть ті, які не були в окупованих територіях, а які вимушено знаходяться за кордоном, вони, виявляється, вони теж цієї підтримки потребують. І їх висловив, їх очі щасливі, їх сміх, сміх їх батьків, вдячність їхніх батьків саме підтверджують це ствердження. І Владислав дуже багато зусиль прикладає в цьому напрямку. Він є нашим, так би мовити, лідером в цьому напрямку, хоча всі інші, ми всієї федерації його підтримуємо якомога сильніше. І він робить дуже багато справ у цьому напрямку і дуже багато говорить у цьому напрямку. Можливо, саме от така публічність, така публічна діяльність і діяльність, яка спрямована на мир, вона і вплинула на рішення журналу Bild визнати його одним із 100 найвпливовіших людей Німеччини. І я хочу сказати, продовжуйте, будь ласка, займатися цим, бо продовжуйте говорити про Україну, тому що ви за кордоном, вас бачать, вас чують, ви відкриваєте очі на ті жахливі реалії, які відбуваються в Україні, тому що, на превеликий жаль, всі втомлюються від війни, і не всі розуміють в світі, в Європі, за кордоном, що це, не дай Боже, може торкнутися усіх. Так що дякую вам і дякую нашій армії за те, що ви нас бережете кожну секунду. Слава Україні і почуємося на наступному тижні.